неординарним характером. Його за щось хвалили, за щось не любили. Але зрештою, це була постать. І в своїх піснях він говорив з нами простими словами про глибокі речі. І одна з таких пісень, яку ми співаємо з кожної сцени в пам'ять про Андрія Кузьменка, 100% співаємо разом з вами, називається «Люди як кораблі, вона про нас». Готові? Поїхали. Далі давайте перевіримо.